багато чинників на сьогоднішній день такі, які ми не розуміємо, як вони будуть впливати на фінансову спроможність тої чи іншої громади. А взагалі-то по Дунаєвському районі планувалося 5 громад. 5 громад, але доцільність одної з громад на сьогоднішній день в комісії визвали сумніви. Села, селища та міста формально змін не зазнають. Територіальні межі та назви залишаться такими, як нині. Але громади, які обиратимуть собі органи влади, мають стати значно більшими, об'єднавши низку малих населених пунктів. Щоправда, в нашій області деякі райони виявили бажання залишитись однією територіальною громадою, як, до прикладу, Городоцький. Чому ми взагалі, перш за все, почали говорити про створення однієї громади? На сьогоднішній день жодного правового регулювання державного, так званого державного курорту Сатані. Якщо ми сьогодні віддаємо їм цю земельну ділянку, яка не носить правового статусу державного курорту, яка сьогодні сумнівним з правової точки зору рішенням обласної ради віднесена до земель, до меж земель населеного пункту, поки не буде закону про курорт державного значення Сатані, сьогодні дробити і визначати територіальну громаду вздовж Бруча не можна. Пропозиції горочан затвердили, бо це не суперечить розробленій Кабміном методиці об'єднання громад. За цих соціально-економічних умов, які сьогодні є в районі, в області і в державі, напевно, принаймні на сьогоднішньому періоді, треба зберегти єдину Городоцьку громаду. Ті адміністративні послуги, яких потребують громадяни в постійному режимі, вони від них нікуди не діваються. Тобто староста, який передбачений в кожній громаді, в кожному населеному пункту, він буде надавати відповідні адміністративні послуги громадянам саме через нього, тобто як через єдине вікно. Через центр надання адміністративних послуг будуть збиратись документи в населеному пункті, його задача доставити їх в центр і привести готове рішення. В облдержадміністрації запевняють, серйозних перешкод на шляху децентралізації у краї не бачать. Кажуть, на даному етапі проблеми виникають тоді, коли мова заходить про фінансове забезпечення та територіальні межі громад. Стосовно розрахунків фінансового забезпечення, стосовно, значить, десь визначення меж територіальних громад, от методика говорить, прийнята Кабінетом міністрів одне, а десь є трошки в районах невідповідність розрахунків тій методиці. Протягом кількох днів уже повинен бути готовий зведений перспективний план з об'єднаними громадами області. А після його схвалення на сесії обласної ради проект направлять на затвердження в Київ.